Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі традиційно у цій порі програма «Щоденник здоров'я». Гість нашої програми сьогодні Ірина Добружанська, лікар-отоларинголог медичного центру «Діамат». Сьогодні ми будемо говорити про захворювання вуха у дорослих та дітей. Вітаю вас. Добрий ранок. Радий бачити вас в нашій програмі традиційно. І сьогодні поговоримо про захворювання вуха в дорослих і дітей. Актуальна, я думаю, тема, як і всі наші з вами попередні обговорювані теми. Тож, розкажіть, будь ласка, які хвороби зустрічаються найчастіше у дорослих? Так, дійсно, Євген, сьогодні я би хотіла трошки про вухо поговорити, як у дорослих, так і у дітей. У дорослих. Найчастіше у дорослих зустрічається запалення зовнішнього вуха. Це запалення зовнішнього слухового проходу. І чому воно зустрічається? Тому що особливо в гарячу пору, особливо в жарку пору, літом, тому що люди часто пошкоджують зовнішній слуховий прохід, розчухуючи його якимись паличками, якимись іншими предметами. А коли дуже жарко, потрапляє інфекція і розвивається зовнішній отит. Часто він розвивається при попаданні грязної води із водойм, із басейнів, із сауни. Тобто з цієї водою може потрапити інфекція і при мацерації шкіри ця інфекція розвивається і буде зовнішній отит. Слідуючим захворюванням, яке є частим у дорослих, це є туботимпанит. Це порушення функції слухової труби. Найчастіше це буває при гострих респіраторних інфекціях, грип, нежить, простуда, коли погано дихає ніс. Погано дихає ніс, не працює слухова труба, втягується барабанна перетинка і так само виникає так званий тубоотит, коли є закладеність вуха, біль при чханні, біль при сяканні, біль при ковтанні, тобто втягується в процес барабанна перетинка із слуховою трубою. Ну і ще один із частих захворювань – це гострий гнійний середній отит. Він уже розвивається як ускладнення грипозних, вірусних захворювань, простуд, гайморитів, синуситів, викривлення носової переділки з під'єднанням інфекції якоїсь. І всі ці захворювання, про які я говорила, перш за все, вони характеризуються незначним зниженням слуху. Якщо говорити про зовнішній отит, то це виражений біль у вусі, особливо в вечірню пору, біль, який пов'язаний із жуванням, ковтанням, тому що запалюється зовнішній слуховий прохід, який дуже щільно примикає до щелепи. Закладеність вуха може бути деякі виділення. Не часто і не зразу звертається пацієнт із цим, він чекає, можливо, щось пройде, можливо, щось покапаю, купляють самостійно краплі, але розвивається процес так, що шкіра зовнішнього слухового проходу дуже стає запаленою, і вона повністю закриває зовнішній слуховий прохід. Піднімається температура тіла, стан стає гірший, ну і тоді, звичайно, вже пацієнти звертаються. При гострих гнійних середніх отитах хворого надзвичайно турбує біль. Біль є більшою, ніж призубна. Висока температура, біль, зниження слуху, ну і тоді вже пацієнт розуміє, що йому потрібно звертатися до отоларинголога. Це отакі самі часті захворювання вуха у дорослих. Є їх набагато більше, але ми не можемо сьогодні про всі з вами говорити. Якщо не лікувати гострі середні отити, він може перейти в хронічний. Тобто, якщо утворилася перфорація самостійно і витікає гній із вуха, і якщо це не лікувати або не лікувати правильно, ця перфорація або дирка в барабанній перетинці може залишитися назавжди. Тоді процес переходить уже в хронічний. А це означає, що якщо потрапляє вода, якщо простужується пацієнт, виникає якісь захворювання носа, відразу вухо починає текти. І це вже тоді може турбувати хворого набагато довше і частіше. Ну і потрібно знати, що хронічні неліковані отити, вони можуть викликати ускладнення, такі як менінгіт, сепсіс, запалення внутрішнього вуха. Тому із гноєтечою із вуха, з болями в вусі, із зниженням слуху потрібно бути дуже обережним. От ви говорили, що пацієнти не своєчасно, вже коли, можливо, якісь ускладнення починаються, не завжди звертаються вчасно. Наскільки от ці симптоми мають бути знаком, що потрібно йти до лікаря? Ну, найчастіше, звичайно, симптоматика вуха, вона розвивається після якихось
інших захворювань найчастіше. Особливо, якщо говорити про гострий середній отит, то це після грипу, після віруса, після нежиттю і так далі. Ну, якщо хворий лікувався 7-8 днів і після захворювань носа або приносових пазух з'являється закладеність вуха, виражений біль, різко підвищується температура, загальний стан хворого погіршується, ну тоді, звичайно, відразу потрібно звернутися до отоларинголога. Тому що якщо барабанна перетинка відкриється самостійно, то вона буде розірваною і ця перфорація буде заживати довго. А якщо розріз виконає лікар професійно, то тоді цей розріз заживає дуже швидко. А говорили ми, от, які найчастіше зустрічаються хвороби вуха у дорослих, у дітей. Чи подібні якісь взагалі і в якому віці от, поширено? Ну, звичайно, у дітей так само є і гострі середні отити, особливо до 2 років, особливо в грудному віці. Але про особливість потрібно сказати те, що є анатомічна, фізіологічна особливість середнього вуха, слухової труби у дітей. Наприклад, слухова труба у дітей, вона коротка і широка. І тому інфекція дуже швидко потрапляє у вухо. Барабанна перетинка є набагато товщою, ніж у дорослих, і тому перфорація не відбувається самостійно. У дітей, особливо до 1 року, залишається так звана міксоїдна тканина з народження, яка дуже швидко виникає розвиток бактерійного захворювання в ній. От. І тому, що ще характерно для дітей, особливо до 2 років, що дитина не може пояснити і сказати, що її турбує. Якщо дорослий відразу може локалізувати біль і сказати, що його турбує і яке вухо його болить, то у дітей трошечки навпаки. Діти можуть хапатися за вушко, можуть лягати на хворе вушко, але мами помічають, що особливо до року, якщо це гострий гнійний середній отит, у дітей відразу на протязі години-двох дуже погіршується самопочуття. Дитина не хоче їсти, квола, в неї висока температура, вона бліда, в неї виражена інтоксикація. І деколи батьки не розуміють, що з дитиною. Так от найчастіше, коли виникає таке, особливо при нежиті, при простудах, при грипі, при вірусах, якщо виникає така ситуація у дітей, особливо до року, потрібно обов'язково спочатку думати про те, що може бути гострий отит у дітей. Так само у дітей, ми з вами минулий раз говорили про аденоїди, про зниження, про те, що діти погано дихають носом. Що розвивається тоді? А тоді розвиваються так звані чисті отити або сирозні отити. Сирозні отити найчастіше розвиваються у дітей на фоні поганого дихання носом, на фоні аденоїдитів, аденоїдів, запалення порожнини носа, запалення приносових пазух. Що відбувається? Відбувається так само порушення функції слухової труби, а вона дренажну має і вирівнює тиск між зовнішнім середовищем і середнім вухом. Ці функції порушуються, барабанна перетинка втягується, і в середньому вусі утворюється так звана чиста сирозна рідина. Що характерно для цих отитів? Температури нема. Загальний стан дитини абсолютно не порушений. Дитина активна, її нічого не турбує. І батьки довгий час можуть цього не помічати, особливо, коли діти не можуть про це розповісти. Тому що сказати дитині, що мама мене закладає вухо, як у самольоті, або в мене закладене вухо, або вушко шумить, до 3 років це дуже важко. І вже через деякий час, місяць-два, батьки помічають, що дитина перепитує, не завжди відповідає правильно на запитання. Деколи робить отак, тому що покращується слух. І тоді звертають увагу. Частіше буває так, що звертають увагу на те, що дитина не дихає носом, хропе, погано говорить, і тоді звертаються. Тоді ми вже бачимо, що крім того, що дитина не дихає носом, вона ще трошечки і не дочуває. О, це характерно дуже для дітей, такі сирозні отити. Якщо їх не діагностувати, якщо нічого з цим не робити, ці сирозні отити можуть перейти в хронічні, а тоді це вже веде до кондуктивної приглухуватості, до зниження слуху. Розкажіть, будь ласка, про методи діагностики, які доступні в медичному центрі Діамат, зокрема, чи це візуальний огляд спеціаліста, чи ще якісь?
Ну, звичайно, у дорослих це набагато легше відбувається, ніж у дітей. Да, у дорослих ми відразу отоскопічно оглядаємо, у нас є ендоскопічна апаратура, у нас на сьогоднішній день вже є оглядовий мікроскоп, і тому ми дуже добре можемо оглянути вухо у дорослих. Крім того, що ми оглядаємо, самий простий метод – це перевірка шепітної мови. В нормі вона має бути 6 метрів, якщо вона є меншою, в залежності на яке вухо, тоді ми вже далі досліджуємо цього пацієнта. Є така методика, вона дуже проста, дуже стара, але дуже дієва – це камертональне обстеження слуху у дорослих. Крім того, ми використовуємо тимпанометрію, це визначення, чи є рідина в середньому вусі і робота слухових кісточок. І у нас є аудіометрія, це визначення слуху за допомогою аудіометра. Тобто, якщо пацієнт до нас прийшов, дорослий, з якимись проблемами слуху або з проблемами вуха, відразу, від початку до кінця ми можемо діагностувати захворювання. З дітьми трошки важче. Їх важче подивитися, у них немає таких скарг, вони не можуть навіть локалізувати, яке вушко болить. І так само використовуємо мікроотоскопію, використовуємо мікроскоп. І отут у дітей, навіть коли вони не говорять іще, і навіть коли шепітну мову важко перевірити у дітей, вони навіть деколи цифри не знають у маленькому віці, то нам дуже допомагає тимпанометрія. Тут ми точно знаємо, чує дитина чи не чує, є рідина чи нема рідини. Аудіометрія у дітей до 3 років надзвичайно важко зробити, тому що вони не розуміють, що їм треба робити. І тому вже аудіометричне обстеження ми проводимо, ну, найкраще його проводити після 3 років, але саме краще це у 5 років ми можемо вже ефективно провести аудіометрію у дітей. Угу. Тобто у медичному центрі «Діамат» її діагностувати і вилікувати допоможуть? Да. Якщо це стосується захворювань вуха, якщо це стосується слуху, то від початку до кінця пацієнт може все пройти у нас. Угу. Ще одне поширене явище мене цікавить – це утворення сірчаних корків. От взагалі, що це таке є? Чи правильно буде паличками вушними, як це завжди роблять? Користуватися. Угу. Дійсно, надзвичайно поширене захворювання – це сірчані кірки, особливо зараз, тому що сучасний світ випускає палички, ватні палички. Так от, хочу вам сказати, що ці ватні палички, вони випускаються для дітей до року. І чистить мама діткам до року ці ватними паличками зовнішній слуховий прохід дійсно від сірки, від попадання вологи. А от уже від року і далі ми не рекомендуємо користуватися цими вушними паличками. Чому? Та тому, що природа так все придумала, що сірка виходить самостійно. Чому чистимо діткам до року? Дітки до року не жують, і тому сірка самостійно не виходить. Дорослі вже після року, особливо дорослі, жують, і сірка виходить при жуванні і при певних рухах. І тому, якщо ми користуємося цими вушними паличками, і нам здається, що ми вичистили це вушко, ми тільки заштовхнули сірку ще далі, вона там утрамбовується поближче до барабанної перетинки, а зовнішній слуховий хід має отаку будову. Спочатку так, а потім так. Це все створено для того, щоб захистити барабанну перетинку від пошкодження. Це теж анатомічно так придумано. Так от, коли пацієнт заштовхує цю сірку от уже сюди, то вона вже самостійно не вийде ніколи. Крім того, на цьому повороті є так званий істмус, або саме вузьке місто в зовнішньому слуховому проході. Так от, коли ми заштовхуємо туди сірку, вона там уже залишається, трамбується, висихає, не виходить. І коли пацієнт помиє голову, потрапляє вода, чи в басейні ниряє, потрапляє вода, ця сірка розбухає від попадання вологи і повністю закриває зовнішній слуховий хід. І самий частий симптом або скарга приходить пацієнт, каже, я вчора покупався, встав, а ранком голова як бочка. Все закладено, коли зовнішній слуховий повністю закритий прохід сірчаним корком, це закладеність, це шум, це зниження слуху, навіть біль може виникати у пацієнта. Ну, найчастіше воно одностороннє, ну, рідко буває двостороннє. Самий легкий симптом, самий легкий діагноз, тому що дуже лікується швидко, вимивається сірчаний корок за допомогою води або фурацеліна у медичному закладі.
От, так що не рекомендуємо. Все продумано так, щоб вухо було захищене, щоб сірка виходила самостійно, коли ми з вами жуємо. Угу. Тому вухо потрібно чистити тільки ззовні, там, де ви можете досягти, і не лізти всередину. А коли ми ще ліземо всередину, і ще там трошечки поводимо тією паличкою, вона не завжди чиста, заносимо інфекцію і розвивається зовнішній отит. А, потрібно сказати, що якщо дорослі вушними паличками користуються, то дітки часто дуже хочуть заштовхнути щось у вушко. Да? Їм дуже цікаво, вони себе досліджують, часто це сторонні тіла засовують у ніс, але дуже часто у вухо. Це можуть бути кульки, якими стріляють, у нас це були дзвіночки малесенькі, тобто самі маленькі предмети можуть потрапити у вушко. І так само не завжди мама помічає, тобто дитина не завжди може розказати. Ну, але при зовнішньому вже огляді ми можемо побачити, або якщо мама побачила, що дитина щось засунула, то тоді, звичайно, ми видаляємо ці сторонні тіла. І тому треба бути взагалі обережним із вухом, тому що вухо – це надзвичайно складна система, яка допомагає нам чути цей світ і рухатися правильно в цьому світі. І важливо, світі. Насправді. Також мене цікавить пошкодження барабанної перетинки. Ви казали, що це може бути як вушними паличками, якими Ну так, якщо, наприклад, буває така ситуація, навіть дуже банальна, коли люди купаються в водоймах або в басейнах і граються в волейбол чи в якісь ігри, і ладонію може бути просто такий легкий удар по вуху, і якщо звукова хвиля і сила співпадає в зовнішньому слуховому ході, вона підсилюється, і може бути травматичний розрив барабанної перетинки. Від такого банального удару. Може бути розрив барабанної перетинки від дуже сильних звуків. Це вище 100 дБ. 140 дБ – це вже повністю пошкоджує барабанну перетинку. Можуть бути розриви взагалі після якихось черепно-мозгових травм, тобто такі травми, які поєднані травми можуть бути. Ну і може бути розрив барабанної перетинки, коли розвивається гострий середній отит. Біль надзвичайно високий, і тут каже хворий, боліло ужасно, я не знав, що робити, і раз, щось із вуха потекло, і біль у мене пройшла. Тобто барабанна перетинка розірвалася самостійно. Тобто може бути ще таке травматичне пошкодження барабанної перетинки за рахунок розвитку гнійного середнього отиту. Заживляється воно само чи потрібно все ж таки? Звичайно, якщо це говорити про гострі гнійні процеси в середньому вусі, то краще, щоб цей розріз зробив спеціаліст професійно, тоді він заживає швидко. Ну, звичайно, коли вже ці травми або перфорації відбулися після травми або в результаті самостійного прориву, тут вже заживає воно, звичайно, важче. Ну, є певна методика лікування. Що мене цікавить, популярна дуже річ серед молоді, тепер і серед дітей – це навушники. Як до цього ставитися, що можна сказати? Безпечно, небезпечно, чи втрачається слух, чи погіршується? Дійсно, сьогодні ми спостерігаємо зниження слуху у навіть молодих людей, і в дітей, і в дорослих. І на протязі останніх 20 років це пов'язано з таким технічним розвитком, тому що молоді люди носять наушники, вони слухають досить голосно цю музику. У нас з'явився мобільний телефон, і ми без нього як без рук, і дуже часто ним користуємося. Якщо говорити про те, що пише сьогодні література, то ми до кінця не знаємо, як мобільний телефон впливає на слух і на орган слуху. Але ми точно знаємо, що якщо знаходиться мобільний телефон більше 3-5 хвилин біля вуха, він дуже сильно нагріває внутрішнє і середнє вухо. Це вже доказано. І ми точно знаємо, що якщо носити наушники і дуже голосно слухати музику більше 2 годин, якщо бути на дискотеках, де децибели більше 100 дБ довгий час, якщо знаходитися біля апаратури, яка дуже голосно звучить більше 100 дБ, це пошкоджує слух, і це може призвести в дальнішому до зниження слуху. Тому я би рекомендувала молоді
і взагалі всім користуватися більше блютузом і наушниками для розмов. Так менше пошкоджується слуховий орган. Ну, а якщо вже молодь користується наушниками, то це має бути не дуже гучний звук. І він має бути, якщо гучний, то не більше 1-2 годин в день. Тобто такі от рекомендації. Да. Повернення слуху, чи можливо якось? Якщо це сірчаний корок, то звичайно. Якщо це гострі запалення зовнішнього слухового ходу, якщо це запалення середнього вуха, тобто все те, що проводить звук, то звичайно слух повертається. Але якщо це запалення уже внутрішнього вуха, або, скажімо, клітин внутрішнього вуха, яке відповідає за перетворення звуку в електричні коливання і за сприйняття звуку як мови, то тут уже є деякі питання. Тут не завжди слух можна повернути. Тобто є поняття сенсоневральної приглуховатості, тобто ураження клітин, сенсоневральних клітин, які відповідають за слух, і слухового нерву, який проводить ці звукові коливання. Якщо говорити про втрату слуху, скажімо так, її потрібно поділити. Вона може бути вроджена, може бути набута. Якщо вроджена, то це у дітей. Це можуть бути захворювання генетичні, це можуть бути захворювання хромосомні, це можуть бути перенесені мамою в період виношування дитинки кір, краснуха, токсоплазмоз, важкий грип, важкі інтоксикації. Це теж може призвести до втрати слуху у новонародженої дитинки. Ну і коли вже дитинка народилася з добрим слухом, то на певному протязі після народження так само можуть бути проблеми, якщо дитинка народилася з жовтухою, якщо була гіпоксія, якщо були важкі роди, якщо було деякі втручання, і якщо були певні антибіотики ототоксичні, то тоді так само може бути втрата слуху. Що важливо у дітей? У дітей важливо те, що дитинка заговорить тільки тоді, коли вона буде чути. Не чуюча дитина не буде говорити. Тому на це треба дуже звертати увагу. Сьогодні в усіх майже пологових будинках новонароджена дитинка проходить такий скринінг слуху. Цей скринінг слуху проводиться у сні певним апаратиком, і вже ми можемо попередньо сказати мамі, що в 3 місяці їй обов'язково потрібно знову звернутися до отоларинголога, щоб визначитися, чує дитинка чи не чує. Часто буває так, що батьки вичікують і до року. Потрібно точно знати, що дитинка уже в рік має вимовляти певні слова, відповідати на запитання, має розуміти певні предмети, тобто реагувати на батьків. Якщо вже після року батьки цього не помічають і дитинка осознано не говорить з ними і не відповідає, ну, на це треба звернути увагу. Якщо в 1,5 року дитина взагалі нічого не говорить, ну, тут уже треба бити дуже сильну тривогу. А взагалі визначити, чи чує дитинка, чи не чує, найкраще до року. Буває деколи, що батьки вичікують і говорять, от хлопці говорять пізно, там у мене в сусіда хлопчик заговорив у 3 роки. Не потрібно на це звертати увагу. Всі діти абсолютно різні. І можливо, дійсно той хлопчик заговорив у 3 роки по якійсь причині, але це не означає, що ваша дитина має заговорити в 3 роки. Ви маєте точно розуміти і знати, що до року ваша дитина чує або не чує. Ну і для цього потрібно звернутися, звичайно, до спеціалістів. Тобто, якщо дитина в рік не вимовляє ні одне слово, якщо дитина в рік не реагує на вас, якщо дитина не розуміє, про що ви говорите і не відзивається на ім'я, таку дитину обов'язково потрібно перевірити. Тому що розвиток мови у дитини розвивається до 3 років. Уявіть собі, якщо приходять батьки в 2,5 роки, в 3 роки з дитиною, яка не говорить. Тим важче навчити її уже дошкільного віку правильно говорити, встановити діагноз і так далі.
Це вже своєчасно має бути звернення. От, наприклад, якщо там щось спадає, на що люди зазвичай звертають увагу, там вдома, не знаю, каструля, ще якісь інші речі, або пласкаєш, дитина не реагує, тобто це має також бути тривожним таким дзвіночком. Ну, до трьох місяців, якщо є дуже гучні звуки або навіть хлопок, дитина здригується і в неї є такий певний рефлекс, в неї опускаються повіки. Якщо цього немає, якщо дійсно є якісь гучні звуки і дитина, ну, не обертається, не просипається, звичайно, на це потрібно звернути увагу. Але часто буває так, що у нас є повітряна провідність, тобто ми чуємо через вухо, але ми чуємо і через кістку. Якщо ми закриємо обидва вуха, це не означає, що ми не будемо чути. Ми будемо чути через кісткову провідність, тобто у нас ще є провідність звуку через кістку. І дуже часто, коли дитина бавиться на підлозі, і дерев'яна підлога, і відбуваються якісь звуки, вона чує, але вона чує вібрацію. Вібрацію через кістку. І це дуже часто плутає батьків. Вони все ще вичікують і думають, от дитина чує музику, дитина танцює музику, да, вона чує вібрацію через кістку, і вона реагує на це. Але це не означає, що вона чує мову або чує звуки, які можуть бути вже надалі мовою для неї. Щодо профілактичних самозаходів, чи потрібно до отоларинголога звертатися от просто для профілактики, щоб перевіритися, якщо потрібно, то з якою періодичністю? Ну, звичайно, якісь симптоми мають насторожити вас, особливо пацієнтів, наприклад, після 50 років. Це може бути поступове зниження слуху, яке може бути пов'язане з віком, може бути пов'язане з судинними проблемами, може пов'язане бути з професійної діяльності, якщо людина працює в шумі досить часто і довго. Тому певна якась має бути і симптоматика. Це людина, наприклад, відчуває, що вона починає перепитувати, голосніше слухати телевізор, не завжди розуміє, про що з нею говорять. Це один симптом. Потім вона десь помічає, що закладає вушко, є шум у вусі, з'явилось якесь незрозуміле головокружіння, або, наприклад, вона йде, її десь заносить в якийсь бік. Тобто такі можуть бути симптоми, які пов'язані із слухом. А взагалі, звичайно, хоча б раз у році потрібно пройти всіх спеціалістів, щоб бути впевненим в тому, що я здоровий і рухаюся активно в цьому житті. Які ще поради від вас наостанок будуть глядачам? Я вже говорила, ще раз буду говорити ці поради. Це вести здоровий спосіб життя, закалюватися, дихати гарно носом, займатися спортом. Ну і, звичайно, звертатися до спеціалістів не тоді, коли вже дуже погано, а тоді, коли тільки первинний симптом якийсь наступає, чи вуха, чи носа, чи горла. І ще одне мене питання виникло. От, наскільки взагалі пацієнти своєчасно, все ж таки, чи можливо їх якось навчити? Тому що за історією нашої програми з багатьма лікарями спілкувався з різних професій, ну і всі нарікають, що все ж таки пацієнти не своєчасно звертаються. Я думаю, що само пройде, десь в аптеці хтось щось порадить, знайомі порадять і так далі. Яка у вас тенденція взагалі в вашому напрямку? Це так само залежить абсолютно від пацієнтів. Є пацієнти, які на слідуючий день відразу прибігають і дуже занепокоєні своїм здоров'ям. А є пацієнти, які, як ви кажете, дійсно почитають інтернет, послухають сусіда, подивляться телевізор, полікуються самостійно, але коли вже дійсно розуміють, що нічого їм не допомагає, то звертаються до отоларинголога. Все залежить від пацієнта, від його освіченості, від його відношення до себе і до свого здоров'я. Дякую вам, бажаю вам освічених і хороших пацієнтів, які дбають насправді про своє здоров'я. Ви також не забувайте про нього дбати. Я нагадаю, що сьогодні в нас в гостях була Ірина Добрижанська, лікар-отоларинголог медичного центру Діамат. Говорили ми сьогодні з нею про захворювання вуха у дорослих та дітей. Розмову нашу шукайте на YouTube-каналі телекомпанія М-Студіо. Не перемикайтесь.